Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Скористаюся нагодою. Наголошу, я вчора переставляв цю беху мордою вперед. Чому я завжди однозначно за те, щоб ставити дупою назад бехи? Ну, тобто, щоб ніс був трохи вище у будь-якому випадку. Так, ну, зазвичай капоніри, туди яма і там дупа. Так, воно незручніше там акумулятори тягати, завантажувати, вивантажувати, але зараз це особливо актуально. Зараз дощі, зараз мінуси, зараз всяке таке. Так, біганина у нас, робота навантажена. Після кожного дощу, ну, з бехи, ну, отак от як вона стоїть, так, під відкритим, можна сказати, небом, то ви там після кожного дощу будете вибирати відро другої води. А коли дощ почнеться там з вечора, а ви ще чимось заклопотані, а на ранок мінус, то у вас, коли вона стоїть мордою донизу, як багато хто любить ставити, то там, де педальний місток, набігає калюжа, вона людяніє. Вам треба їхати, ви залазите, а у вас педалі скуті льодом. Коли дупа стоїть донизу, то такого майже ніколи не буває. І набагато зручніше прибирати, бо ви залазите з бойового відділення і до вас все збігає. От. Чому? Ну тому що там ці історії про те, як викидається водичка носовою помпою, ну таке собі. Далеко не завжди воно працює, особливо коли людяніє. Так от, ну от я особисто однозначно за те, щоб ставити мордою догори і вперед бехи, зокрема. І також тому, що, ну, це така техніка, що ви можете її загнати, а потім ви матимете її витягувати. Ну і все ж таки зручніше і комфортніше витягувати машину, коли вона передом у вас до тягача. Хто що має інший досвід, думає інакше, діліться враженнями в коментарях. Працюємо, пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.